Якщо немає оригінального репорта, щось не так. Я думаю, що такі ідеї, як, знаєте, список псевдосоціологів, він ніколи вас до кінця не захистить. Одна соціологічна фірма монополіст, і у них немає вибору, до кого піти з анкетою. А у нас було 4 чи 5 фірм, які екзит-поли робили. І якщо зараз, умовно, ми прокинемося завтра в світі, де тепер все в дії, всі опитування в дії, всі референдуми в дії, це реально буде впливати на життя кожного. Да? Тому це заслуговує на якусь серйозну розмову. Вітаю, мене звати Аліна Тропиніна, я звукщик, і це подкаст «Поговоримо». І сьогодні у нас в гостях Тимофій Брік, ректор Київської школи економіки, соціолог. І говоримо про тему соціології. Тимофія, вітаю. Вітаю. Так, і перше питання, яке хотілося б проговорити, як загалом впливає війна на сферу соціології, як соціологія почуває себе зараз в Україні? Це дуже широке і складне питання, тому що війна зараз фундаментально на всіх нас вплинула. Я, до речі, процитую соціологічні опитування. Є такий центр демократичні ініціативи, і вони питають у громадян України, чи вплинула війна на їхнє повсякденне життя. І ось більше 80% українців кажуть, що так, вплинуло. Так що, звісно, соціологи – це частина українського суспільства, вона впливає на нас, на нашу мотивацію, на місце наших офісів і на спроможність працювати. Але ми працюємо, соціологічні дослідження продовжуються навіть під час війни. І я так пригадую, що коли почалося вторгнення, я недавно перебирав свої власні імейли, кому я писав, що я писав. І ось в день вторгнення один з перших імейлів, які я написав, це був імейл моїм колегам, соціологам, де ми обмінювалися інформацією, що треба архівувати дані. Угу. Тому що ми зробили опитування, воно було дуже важливим, це такий міжнародний проєкт, європейське соціальне дослідження, ми вклали купу зусиль. І перше, про що соціологи подумали, треба архівуємо дані, дані. Да, зберігаємо, у кого масив. Тобто ось наш інстинкт був зберігати дані. А далі ми швидко перестроїлись на те, щоб збирати нові дані. Тому що вистояла ось Україна зараз під час війни, вистояла. Да, у нас працює логістика, працюють потяги, працює фінансова система. В деокупованих територіях відкриваються і ставляться Нова пошта і Приватбанк. І там з'являються також соціологи, які займаються польовими дослідженнями. І під час війни цікавить дуже багато тем. По-перше, саме питання, а що треба громадянам під час війни? Хто де залишився, хто куди поїхав, хто як постраждав, хто що відчуває від війни? Запити можуть бути дуже різні. Ми працювали з фондом першої леді для того, щоб робити опитування серед дітей віком від 10 до 17 років, щоб опитувати їх про психологічний стрес під час війни. Але також ми робили дослідження громад, місцевих громад, щоб зрозуміти, чому деякі громади під час війни були більш адаптивні, а деякі менш адаптивні. Є дослідження досвіду, хто що переживає, втратив роботу, переїхав, можливо, навіть втратив близьку людину під час війни. І є навіть багато нових замовників, тому що зараз Україна отримує міжнародну допомогу. Нам допомагають з усього світу і, відповідно, представники наших партнерів і міжнародних НГО, і міжнародних урядів, вони хочуть знати, як допомога, наскільки вона ефективна, чи вона успішна, чи вона доходить куди треба. Тому опитувань дуже багато зараз. І опитування, іноді мені здається, що ми робимо більше опитувань, ніж ми робили до початку вторгнення. Так, тобто є запит на більшу кількість опитувань, наскільки я розумію. Чи, як це загалом реакція на події в суспільстві. Так, і так. Отут хотіла би спитати ще про методологію, тобто як тут йде адаптація, враховуючи, враховуючи тимчасово окуповані території, враховуючи внутрішню міграцію, як це враховується в роботі, в складанні методології досліджень? Так, це надзвичайний виклик. Я відразу хочу прокоментувати, що є певний стереотип, таке хибне уявлення про
дослідження, що нібито є суспільства, знаєте, стабільні, ось під час миру є якесь стабільне, статичне суспільство, яке легко вимірювати, тому що всі живуть у себе на квартирах, відповідають на телефони, і соціологи, типу, на розслабоні, по одній зрозумілій базі даних контактують людей. А з іншого боку є ситуація невизначеності. Є війна, люди пересуваються між квартирами, між містами, популяція рухається, соціологи не знають, що робити. Насправді це така хибна дихотомія. Жодне суспільство ніколи не було статичне. Є внутрішня міграція, зовнішня міграція, туризм банальний. Люди постійно змінюють місця проживання в усіх країнах. Ситуація, що люди не відкривають двері, не беруть слухавки, не клікають на браузер. Це постійна ситуація, з якою стикаються всі соціологи світу. Тому я так скажу, що це, звісно, виклик, тому що зараз ми столкнулися з тим, що деякі території просто вони не підконтрольні нашому уряду. Є території, де є ситуація фізичної небезпеки. І це впливає на нашу підготовку, але, методики, вони, в принципі, існують. Методики, які можна використовувати в таких складних ситуаціях. Для прикладу, ми беремо участь в цьому міжнародному проєкті European Social Survey, і ми прямо з нашими іноземними там партнерами, ми збиралися на багато таких планьорок, і ми прямо розробляли вибірки спеціально для України, враховуючи те, що деякі території там на той момент вже були окуповані. І це була стандартизована процедура. Тобто у нас була одна база даних, ми мали прийняти рішення про те, як її відредагувати. Так. З іншого боку, є методики для того, щоб оцінити приміщення людей. Банально, коли ви запитуєте респондента анкету, ви можете спитати, де ця людина живе зараз, де ця людина жила раніше, як часто вона переміщалась, чи планує вона ще переміститись. Так що це, в принципі, реально. Також є виклики з формулюваннями, оскільки є питання етичності, чи можна задавати всі сенситивні питання. Знаєте, іноді замовники, люди, які звертаються до соціологів з запитом, нам треба провести опитування. Часто замовники не розуміють оцієї сенситивності, що реальна особа, соціолог, може або по телефону, або ось так вживу спілкуватися з респондентом. І питання можуть бути про досвід війни, і, знаєте, запитувати у людину, чи ви когось втратили, це також, це може ретравматизувати людину. Так що ми маємо бути дуже обережні з тим, як ми підбираємо питання, як ми формулюємо питання, але це не є, такою задачею, на яку немає відповіді. Тому що це методики, які були розроблені в ситуаціях більш стабільних. І наш виклик може не стільки методологічний, скільки менеджерський. Ми маємо дуже швидко адаптуватись, запозичувати ті методики, які ми раніше не використовували, або розуміти, як ці методики в нашому контексті трошки підкрутити. Так що це, в принципі, нормальна задача. І ще я так прокоментую з точки зору чогось такого неочікуваного в наших методиках. Неочікувано соціологи почали використовувати деякі типи опитувань, які раніше для нас здавалися недосяжними. Що це або за дорого, або за складно, або взагалі не було в наших пріоритетах. Є такі дослідження, які називаються, це синонім, їх називають або лонгітюдні, або панельні. І це такі опитування, коли ви питаєте одну і ту саму людину протягом декількох разів. Ось я прийшов до вас з анкетою, щось запитав. Пройшов рік, я знову приходжу до вас. Через рік я знову приходжу для вас. І таким чином я можу дізнатися, як саме ви змінювали свою думку. І ми можемо аналізувати причинно-наслідкові зв'язки, тому що ми можемо дивитися, а що змінилося в вашому житті, а що змінилося в ваших думках, чи немає там якоїсь кореляції. І раніше такі дослідження ми робили мало, тому що не на часі, окрема методологія, дорого. А зараз під час вторгнення, навпаки, органічно –
багато соціологів переключились на ці опитування, тому що була така ситуація, коли ми не розуміли, як збирати нові дані. Тобто я до вас вже прийшов, ви у мене в базі даних вже є, і мені легше, замість того, щоб збирати нову вибірку, мені легше прийти до вас вдруге і втретє. І тоді я також можу робити цікавий аналіз. Бо якщо ви були в моїй базі даних до вторгнення, а я телефоную вам після вторгнення, і ви кажете, вибачте, не можу говорити, я в Польщі. І ось я вже дізнаюсь. І це вже зріс, так. Так, і це вже зріс. І я можу слідкувати за тим, куди рухаються респонденти, що з ними відбувається. І неочікувано ці панельні дані, вони стали з'являтися у нас все частіше. І більше того, вони більш корисні, тому що ми можемо побачити, що було з респондентами до і після вторгнення. Єдине, що там є специфічні методи аналізу даних, вони не є простими, і ось прямо зараз наша команда, наприклад, мої колеги в KSC, вони відвідують спеціальну літню школу з аналізу даних онлайн, де вони вчаться там статистичному аналізу панельних даних, тому що нам треба розвивати експертизу. Якщо життя нас вже кинуло в цю точку, що у нас ці панельні дані з'явились, тепер ми маємо покращувати експертизу, як ці панельні дані аналізувати. Нещодавно в нас вийшло декілька опитувань на тему поступок Росії, територіальних там змін. Це і матеріал «Дзеркала тижня», який готував Разумков центр, і КМІС. І я би хотіла поговорити про ось це формулювання поступу по Росії. Саме там використовувалися ось формулювання з точки зору якби Росії, тобто російські пропозиції. Натомість від України теж зараз йде активне представлення наших, нашої версії мирних перемовин. І наскільки от в цих використаннях російських формулювань є, от чи є в цьому певна маніпуляція, як нам, як в цілому не ставитись, як аналізувати подібні результати? Так, тут це дуже складне питання, насправді. У мене є багато думок і спробую їх якось структурувати, але, будь ласка, якщо я буду заходити в незрозумілі якісь свої, не знаю, лабіринти, ви мене перебивайте. По-перше, я хочу зайти здалеку. У самих соціологів є внутрішні дискусії. Ми самі не однозначно ставимось до теми опитувань громадської думки. Є навіть така теза, що ніякої громадської думки взагалі не існує. І всі соціологи, коли вчаться на бакалавраті, мають читати есей Бурдьо, який колись прям писав книжку, і в вступі до цієї книжки була тема, що ніякої громадської думки не існує, це просто соціальний конструкт, це те, що ми, соціологи, отримуємо як артефакт від наших даних. Що це означає? Я скажу простою мовою. Якщо я задам вам якийсь питання в анкеті, я отримую на нього відповідь. Але ж це не означає, що реально є якась громадська думка на цю тему. Я можу піти до респондента і спитати, що ви думаєте про Київську школу економіки? А респондент просто прокинувся. Там нічого він не думає ні про Київську школу економіки, ні про який будь-який університет. Але відповідь буде записана, відповідь потрапить в мою базу даних, і я буду казати там 15% респондентів там щось думають, щось не думають. І це просто артефакт. Це щось, що ми спитали людей, а потім аналізуємо в своїй базі даних. Але це не означає, що реально в суспільстві є група людей з усвідомленою позицією, яка розуміє і готова відповідати за цю позицію, і готова діяти політично заради цієї позиції. Тому ваше питання, воно якраз про це, що соціологи просто пішли і задали якийсь набір питань, і цей набір питань, він ще такий, продиктований російською позицією, то взагалі що ми отримали? Да? Можливо, ми не отримали нічого важливого в результаті цього опитування. І я погоджуюся, я не хочу називати це маніпуляцією, я скоріше ставлюся до цього, як, знаєте, таких дій, які трошки поверхові, і у них немає серйозних наслідків, когось опитали, отримали якісь цифри, і нічого страшного. Але в українському суспільстві люди до соціологічних опитувань ставляться іноді набагато серйозніше, ніж соціологи.
Ось соціолог просто побачив цифри і пішов собі далі. А люди починають сперечатися на Фейсбуці, в Інстаграм, там, по телевізору, типу, ого, ви бачили, які цифри, інші українці не такі, як я, інші українці погані, там, всіх політиків розігнати, всіх українців розігнати і так далі. Тому моя теза, що я хотів би трошки знизити цей градус, нічого надзвичайного страшного не сталося, і я не думаю, що ми маємо навіть витрачати багато сили часу на те, щоб обговорювати. Але я можу обговорити. Якщо ви там ще дасте мені пару хвилин, я ще пару тез скажу. Якщо говорити конкретно про ці опитування, бо ви згадали і Центр Разумкова, і КМІС, я відразу від себе теж хотів би так позицію озвучити, що я вважаю, що обидві організації дуже професійні, і вони зробили хорошу роботу. Єдине, що вже їхні цифри, можливо, погано інтерпретують, неправильно описують і пишуть щось, що в цих цифрах немає. Тому якраз до колег-соціологів у мене тут претензій нема. І мені дуже сподобалося, що зробили КМІС. Вони зробили таку оригінальну методику для того, щоб робити цікавий статистичний аналіз. Вони групу респондентів випадково розбивали на групи. Це означає, що деякі респонденти отримували одне запитання, а деякі респонденти отримали іншу форму запитання. Так, там три версії розвитку, і кожен мав свою версію, тобто випадковий респондент відповідав на один із трьох варіантів розвитку подій. Так, так, так. І це робиться спеціально, щоб ми могли перевірити причинно-наслідкові зв'язки. Ці респонденти, вони за своїми соціальними параметрами однакові. Тобто, якщо ми дивимося на ці три групки, і там будуть чоловіки, жінки, і там будуть хтось з вищою освітою, хтось з меншою освітою, хтось з півночі, хтось з півдня. Оці пропорції, вони однакові в усіх трьох групах. Єдине, чим вони відрізняються, це випадково, як в лотереї. Я отримав одне питання, ви отримали інше питання. І це означає, що ми можемо тепер аналізувати якраз, що це вплив самого питання. В залежності від того, як ми поставимо питання, ми отримуємо специфічну відповідь. І треба сказати, що там видно, там є ще одна методика цікава. Вони не просто у людей питали, чи ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Вони прям як шкалу питали, що там, наприклад, щось питались про там відмовитись від НАТО. Ось ми готові, здається, я не пам'ятаю точно на пам'ять формулювання, але щось типу відвоювати наші території, але при тому ми відмовимось від НАТО. Або там ми готові там і території втратити, і в НАТО ми не підемо. Да? І там в жодному разі не було бінарної шкали. Завжди респондент міг сказати, цей варіант мені там не дуже подобається, але я готовий на нього піти. Але він мені зовсім не подобається. Да? Тобто люди насправді, коли приймають свої рішення, ми ж не мислимо бінарно, ми мислимо як спектрум. І оця ідея, що КМІС цей спектрум включили в своє опитування, мені здається, що це дуже класно, що вони це зробили. І вони якраз, якщо так на спектрум дивитися, можна було побачити, що в усіх трьох групах жодне рішення людям не дається легко. Люди так, навіть якщо вони обирають якийсь варіант, віддати територію, вони не кажуть це бінарно, вони кажуть, це так складно, це дуже складний вибір, але можливо, ми маємо віддати територію, тому що ситуація дуже складна. Тобто виходить, що в найгіршому варіанті, навіть якщо українці і погоджуються на це, вони не погоджуються відразу, вони розуміють, що це поганий вибір, але у них є якась своя внутрішня логіка, мотивація, чому вони готові йти на цей поганий вибір заради чогось більшого. Да? І ось мені подобається, що КМІС вирішили цю тему так розкрутити і глибоко купнути. І, на жаль, якраз в медіа воно не мало якогось ефекту. Люди не кинулись обговорювати такі цікаві результати. Люди кинулись обговорювати більше «Дзеркало тижня», яке взяли опитування, що їм виконав Центр Разумкова. В цих опитуваннях, я писав декілька матеріалів, я критикував, тому що самі формулювання питань, мені здавалося, були не дуже якісними, бо вони використовують емоційно заряджені слова, вони задають відразу декілька питань в одному питанні, там є претензії до кодування цих даних, є претензії до аналізу, але головна претензія, що в статті «Дзеркало тижня» текст
не корелює з даними. Тобто дані розповідають одну історію, а текст розповідає іншу історію. І, власне, тут я вбачаю маніпуляцію. Вона полягає в тому, що дані можна залучати, а можна не залучати, а позиція залишається така сама, і у читача непідготовленого може статися таке хибне враження, що аналітики, журналісти пишуть такий складний текст, спираючись на соціологічні дані, значить, я маю їм вірити. Але насправді цей текст написаний паралельно до соціологічних даних, і це можна побачити лише тренованим оком. І тому я так публічно критикував цей матеріал, тому що я хотів дати оце більш натреноване бачення. І сподіваюся, що це якось допомогло. Тому, відповідаючи на ваше питання, я не думаю, що тут є маніпуляція саме соціологів, але я думаю, що тут є маніпуляція в тому, що і медіа, і журналісти, і політики, і громадські активісти, вони дуже швидко починають ці дані обговорювати, інтерпретувати без критичного до них ставлення і вигадуючи свої власні інтерпретації, які з даними ніяк не пов'язані. Так, ось, до речі, ми з вами говоримо про одне опитування, один матеріал «Зеркало тижня». Зараз вийшов ще один, але він вже стосується доходів громадян. Знову ж таки, це результати Центру Розумкова. І там спостерігаються всі ті самі помилки і про паралельні висновки, і про відсутність повного набору даних, щоб ми мали змогу теж оцінити. І тому тут я хотіла би якраз зупинитись на питанні, як тоді коректно аналізувати дані, як потрібно працювати з соціологічними дослідженнями, щоб там навіть несвідомо не зманіпулювати ними, не створити ось таке хибне уявлення про них. Да, ви знаєте, ось перша моя відповідь, це така банальна річ, і ви самі її тільки що згадали, що немає доступу до оригінальних, не те, що оригінальних даних, до звіту. Зазвичай, коли робляться соціологічні опитування, то вони публікуються у форматі якогось такого довгого, нудного звіту, але там є повний набір даних, і читач навіть не підготовлений, але якщо у читача є час і бажання, може відкрити і подивитися там цифри, і звіритись, чи те, що я бачу, співпадає з тим, що журналісти написали. І це також гарний захисний механізм, тому що професіонал точно зможе прочитати цей звіт і, відповідно, якісно дати зворотній зв'язок, чи журналісти правильно, чи неправильно проінтерпретували дані. І чому я згадую це відразу як таку першу відповідь? Тому що на всіх тренінгах з медіаграмотності, з соціології, з аналізу даних, з дезінформації, будь-що, ось просто тренінг ЗМІ і здоровий глузд, завжди звучить це як ледь не перше правило. Знаєте, як треба чистити зуби, треба мити руки і треба мати звіт. Ось це така базова річ. Я був дуже здивований, що саме в такому виданні, яке вважається передовим, інтелектуальним, важливим виданням «Дзеркало тижня», саме вони не виконали цю надзвичайно базову умову. І я думаю, що це має бути для кожного читача таким червоним папірцем. Коли вам пропонують дослідження соціологічне, текст короткий, довгий, неважливо, там сказано, є соціологічне дослідження, перевірте гіперлінк. Ось гіперлінком треба вийти на оригінальний репорт. Якщо немає оригінального репорта, щось не так. Ось навіть якщо це «Дзеркало тижня», навіть якщо це «Українська правда», ось треба перевіряти джерела. А далі друге базове правило, я думаю, я не знаю, наскільки воно просте. Мені здається, просте. Але я зустрічаюсь з тим, що людям це не завжди дається. Треба відчувати емоцію. Можливо, через те, що ми живемо в контексті війни, ми всі втомились, ми всі стресовані. Інколи нам складно вловити якусь емоцію, пасивну агресію, грубість, якісь наголоси, перебори. Але загалом це теж червоний прапірець. Якщо ви бачите дуже багато емоційного
негативу або перебільшеного позитиву. Це також погана ознака. Дуже, я як соціолог, я не уявляю, що я маю такого зробити, щоб зі своїх даних вичавити негатив. Скоріше за все, там просто якась цифра. Ну, знаєте, як люди говорять, що стакан наполовину порожній, чи... Ну, це просто емпіричний факт. Ми можемо сказати, що 60% українців щось. Ось 60% українців довіряють президентові, наприклад. І це просто цифра, вона не має викликати якоїсь емоції. Але якщо ви читаєте журналістський матеріал, де написано всього-навсього 60%, чи переважна, величезна більшість 60%, то ці вже слова мають вас підштовхнути до думки, що автор додає, ну, багато якихось своїх емоцій. І якщо автор буде писати 60% довіряють цьому негіднику, чи 60% довіряють нашому царю Боженьке, ну, оце якраз теж підказки, що щось відбувається не так. Явно автор має свою якусь ідеологічну позицію, яку хоче проштовхнути, і вона не стикає, ну, не обов'язково корелює з даними. І наостанок якраз третє скажу, що «Дзеркало тижня», мені здається, якийсь такий хрестоматійний приклад того, що є прям ключові слова. Ось ви можете ці слова, якщо ви читаєте з комп'ютера, ось брати там пошук робити по цим словам, да? Ctrl-F. А вони в своїх, ну, в цьому матеріалі «Дзеркало тижня» є висновки. І в висновках написані дуже конкретні ключові слова. Там написано щось про медійну політику, там написано про адміністративну політику, там написано про нашу владу, там навіть згадуються імена владних кермачів. І це висновки. Ось, що ви можете зробити? Знаходьте ці ключові слова, висновки, і спробуйте пошукати їх в даних. Чи є хоч одна табличка, хоч один графік, хоч одна цифра, де згадуються ці ключові слова з висновків. Щось про територіальний устрій, щось про медіа, щось про уряд. Ні. Тобто виходить, що всі важливі речі, всі важливі ключові слова, які написані у висновках, відсутні в тих даних, які презентувалися в тексті. І це має викликати підозру. Якщо ви бачите щось, що є у висновках, але немає в даних, це червоний прапірець. Абсолютно згодна. Пошук першоджерела, відсіювані емоції – це теж те, що ми завжди радимо і на чому наголошуємо. А також в тексті був використаний такий термін, як псевдо-соціологи. І хотіла би трохи на ньому більше зупинитися, що взагалі розуміти під цим терміном, коли ми можемо соціологів називати псевдо, тому що і в нас, наприклад, в Україні є... база псевдосоціологів від редакції тексту, і ми теж на неї посилаємося, ми нею користуємося. І от саме проговорити більше про термін псевдосоціологи, псевдосоціології. Так, я сам, я трошки скептичний до цього терміну, хоча я беру участь в цьому проєкті текстів, я є там в наглядовій раді цього проєкту, я розумію, що вони роблять, і тим не менше, я не завжди погоджуюся з цим напрямком мислення. Я трошки по-іншому про це думаю. Я думаю так, що пошук псевдосоціологів, він потрібен на якомусь такому рівні, ну, дуже такому примітивному. Я маю на увазі, що якщо сталася якась, ну, очевидна маніпуляція, знаєте, це як, якби ви писали текст, і в ньому був би одрук. І тоді комп'ютер би підкреслив це червоненьким. Да? Оце очевидно. Ага, є одрук, його треба виправити. І ось такі бази псевдосоціологів, вони можуть бути корисні для такого поверхового пошуку. Да? Але чому я скептичний? Тому що зробити якісну підробку, чи якісну там фейки, їх не так-то складно. Тобто, якщо дуже сильно заморочитись, якщо не сильно заморочитись, можна згенерувати матеріал, де буде, він буде виглядати, нібито він відповідає стандартам. Нібито там нормальна вибірка, нібито там нормальні питання. Я думаю, що такі ідеї, як, знаєте, список псевдосоціологів, він ніколи вас до кінця не захистить. Тому моя теза в тому, що це важливо це робити, треба робити, щоб боротися з базовими речами, але також іноді воно не працює, і нам треба звертатися вже, знаєте, там
до експертів, до соціологів і мати дискусію, щоб визначити, чи щось якісне, чи не якісне. І якраз тут приклад – це «Дзеркало тижня». Тому що «Дзеркало тижня» входить в усі списки топових, класних, правильних ЗМІ. Ніхто в житті б не відніс їх до псевдо-ЗМІ. І центр Разумкова – це відомий, топовий, класний центр соціологічний. Ніхто б ніколи не відніс його в список чорних псевдосоціологів. І для цього насправді немає великої кількості підстав, щоб його туди відносити. Так, так, так. Але саме ця колаборація призвела до того, що ми з вами обговорюємо, типу, погану соціологію, так? Ну, умовно, в лапках. Тобто, я до того, що налажати може кожен. А той, хто є фейковий, не завжди потрапить в чорний список. Да? Тобто треба завжди пам'ятати, що це лише перший крок в наших розслідуваннях. І я хотів це підкреслити. Але якщо повертатися прямо до вашого питання про все псевдосоціологів, то це нас відкидає особливо до такої традиції ще до Майдану, але і після Майдану також. Україна відома була тим, що у нас дуже активний ринок електоральних послуг, у нас було багато виборів і президентів, і Верховної Ради, і дострокові вибори, і вибори, які обіцяли, а вони не відбулися, і місцеві вибори. І це означає, що наш ринок соціологічних послуг електоральних, він дуже проактивний. Вибори можуть бути і десь в регіоні, і в районному центрі, і національний рівень. І багато соціологів працювало в політичних штабах, тому що треба робити опитування, і хто обере мера Горлівки, і хто обере президента, і всюди є своя конкуренція, треба там різні кандидати, багато різних медіа. Я пам'ятаю, були часи, коли національні екзит-поли проводили 4 чи 5 різних кампаній. Це фантастична конкуренція. Для порівняння, ось повернуся до дослідження European Social Survey, воно одночасно проходить в 30 європейських країнах. І ми збираємося на дзвінки з нашими європейськими колегами, спілкуємося, і наші колеги в Португалії, і наші колеги в Словаччині кажуть, що у них лише одна соціологічна фірма. Одна соціологічна фірма-монополіст, і у них немає вибору, до кого піти з анкетою. А у нас було 4 чи 5 фірм, які екзит-поли робили. Тобто це фантастично насичений ринок. І на цьому ринку були недоброчесні гравці, тому що особливо під час виборів політичні технології працювали таким чином, що якщо опублікувати якісь опитування, звіти, нібито наш кандидат на першому місці, вважалося, що це буде підштовхувати електорат, звернути увагу на цього кандидата, бути переконаним, що він на першому місці, голосувати на нього. І з'являлися ось такі фейкові, не справжні соціологічні фірми, які оголошували результати, які, скоріш за все, просто вони вигадували і писали десь в пресі чи в соціальних медіа. І ознакою цих псевдосоціологів було саме те, що це як те, що на жаргоні такому називали фірми-однодневки. Тобто ось фірма, якої вчора ще не було, а сьогодні якась товка зареєстрована, і вона говорить там про кандидата в мери. Дуже часто у цих фірм не було сайтів, а якщо було, то ці сайти були дуже примітивні. І дуже часто ці фірми вони з'являлись, потім зникали після виборів, і знову, там, через 4 роки, коли прийшов час відновити електоральну соціологію, знову до цих фірм звертались. Ірина Бекешкіна, відома соціологиня, яка вже пішла з життя, вона така була дуже лідером соціологічної спільноти, вона називала це «рога і копита». І вона на Фейсбуці постійно писала, що чергова фірма «рога і копита». І вона прям пальцем показувала, що ось ця фірма, насправді її не існувало, вони її там 3 дні назад зареєстрували, і тепер ось роблять якісь типу дослідження. І на нефахового читача це могло впливати, але фахова людина просто бачила, сайту нема, соціологів нема, просто якісь графіки, які на колінці намалювали. І таких фірм було дуже багато. І ось організації типу «Тексти» роблять дуже важливу роботу, тому що вони знаходять такі фірми, які
виглядають нібито соціологи, але вони такими нема. І більше того, вони ідентифікували людей, які працювали в цих фірмах, і можна прямо побачити, що одна і та сама людина працювала там в одній фейковій конторі, потім в іншій фейковій конторі. Там були контроверсії, тому що деякі люди, ну, знаєте, це як сайтом «Міротворець», що ніхто не задоволений, коли він туди потрапляє, і починається розмова. А чого ви мене туди віднесли? Ви помилились, я насправді там не працював, але працював, але це була чесна фірма. Тобто, насправді, є легітимні питання, і ці питання завжди якось публічно обговорювалися. Але в цілому, відповідаючи на ваше питання, псевдосоціологи – це люди, які не є справжніми соціологами, але вони хочуть виглядати як соціологи, тому що своїми дослідженнями, вони, ну, несправжніми, намальованими дослідженнями, вони можуть впливати на громадську думку. І у цих людей зазвичай є мінімальна інфраструктура, Facebook-сторінка, сайт-візитівка, але їх легко розпізнати, тому що вони або не активні, або недавно створені, або на цьому сайті немає якоїсь корисної інформації, щоб зрозуміти, хто ці люди взагалі такі. От, до речі, говорячи про активність, ми помітили, що деякі раніше неактивні компанії от з цієї бази, вони почали, ну тоді це було на фоні розмов про можливі вибори в країні, вони якби знову активізувалися, і була серія досліджень, і їх знову ж таки медіа поширювали, подавали, як от, ну, посилалися на них як на соціологічну компанію, хоча, в принципі, в пошуку вбиваєш їхнє ім'я, і перше видається те, що вони входять до цієї бази. І хотілося б спитати от про те, чи можлива там подальша якась активізація от таких от саме компаній із замовними дослідженнями, які намагаються здаватися соціологічними компаніями. Так, ну тут я відразу відреагую, що повернусь до своєї попередньої тези, що оці списки на якомусь рівні вони ніби примітивно працюють, а на якомусь рівні вони навпаки важливі. І я думаю, що ваш приклад показує, що це все ж таки важливо, тому що, як ви самі сказали, що банально погуглити цю фірму, і ви вже бачите, що вона в таких чорних списках. І це важливо саме для редакторів, особливо регіональних ЗМІ, коли вони бачать щось і просто тягнуть до себе. Ну, зроби перевірку в Гуглі, зроби якийсь фактчекінг. Це важливо, щоб такий список, в принципі, існував. І навіть якщо ця фірма потрапила в список, ну, випадково чи через помилку, ну, це можна розібратись. Да? Тому я повторю, що це все ж таки працює на якомусь рівні. Ось на рівні, який ви сказали, це важливо. Чи такі фірми заново активізуються? Я не сумніваюся, що це може бути. Взагалі, це ж питання до того, як влаштована, ну, ринкова економіка в усьому світі. В усьому світі в будь-яких індустріях завжди є гравці недоброчесні і можуть завжди активізуватися, знаєте, люди, які аудит роблять неякісно, а так, щоб там було вигідно для замовника. Є бухгалтери, які щось роблять неякісно. Є і псевдосоціологи, які заради заробітку будуть робити неякісний контент, і цей контент буде поширюватися в медіа чи в соціальних мережах заради якоїсь там політичної чи бізнес-конкуренції. На жаль, ми живемо в такому світі, де конкуренція може бути недоброчесною, і я думаю, що це якраз робота професійних, ну, професійних груп, там медіа, соціологи, науковці, тримати цей ринок, бути публічними і захищати цей ринок. І не боятися публічно говорити, що якщо щось сталося погане, це треба покритикувати. Але так само важливо хвалити. Якщо десь є гарні соціологічні фірми, їх треба обов'язково хвалити, щоб на ринку було розуміння. Ага, оце рольова модель – це гарний стандарт, а оце поганий стандарт, я краще піду за гарним стандартом. Тому я, ну, розумію, як влаштоване наше життя, зрозуміло, що якісь недоброчесні актори будуть і далі з'являтися, але я одночасно з тим, що я реаліст, я одночасно все ж таки оптимістичний реаліст, бо я бачу динаміку, як змінювався цей ринок з тих пір, коли я ще був студентом, з 2004 року, потім там після Майдану і зараз. Ринок насправді змінився дуже, ну, в кращу сторону. Багато таких агентів нечесних, вони позникали після Євромайдану, хтось виїхав в Росію, а хтось зрозумів, що це просто,
Ну, маленький ринок. Насправді, ви багато грошей тим, що фейкову соціологію робите, ви не заробите. Так що поступово-поступово цей ринок, він ніби звужується, його будуть експлуатувати, використовувати на користь технологічно, але мені здається, що загальна професіоналізація і НГО, і соціологів, і медійників зараз зростає, а цей ринок трошки звужується, тому я зараз до цього ставлюся як до, знаєте, таких неприємностей, але скоріше якогось виключення. Я пам'ятаю, був час, коли навпаки псевдосоціологія була, ну, домінувала на ринку, і соціологам треба було боротися за своє чесне ім'я. А зараз, мені здається, навпаки, страшно буде повертатися до тих часів, тому нам важливо будувати свою експертизу, медіаприсутність, довіру серед громадян, щоб якщо якась недоброчесність з'являється, щоб швидко це якось атакувати і, ну, проливати на це світло. Ще також хотілося б спитати про Дію. Раніше ходили розмови про те, чи можна її там застосовувати для проведення досліджень, для опитувань. Чи теоретично загалом можливо її зробити такою платформою, де будуть от збиратися подібні дані? Так, це дуже, дуже складне питання. Самі соціологи його дуже багато між собою дебатують. Багато шарів. Я, мені здається, в меншості, бо я, в принципі, цю ідею підтримую. Я думаю, що це можливо, але є декілька причин, через що це критикують. І критикують справедливо. Тобто це дебати, і іноді ми дебатуємо навіть заради самих дебатів, щоб поговорити. Але це серйозна справа, тому що, ну, все наше життя, воно може бути залежати від того, як ефективно уряд приймає рішення. І якщо зараз, умовно, ми прокинемося завтра в світі, де тепер все в дії, всі опитування в дії, всі референдуми в дії, це реально буде впливати на життя кожного. Да? Тому це заслуговує на якусь, ну, серйозну розмову. Перше, що треба сказати, це питання безпеки. Все ж таки дуже багато соціологів, вони скептичні того, чи всі дані можуть, ну, саме через Дію бути зібрані і опрацьовані, чи немає там елементу, ну, ризику якоїсь кібератаки, втрати цих даних. А якщо ми будемо говорити про якийсь важливий референдум або навіть вибори в діджиталі, то питання кібератак і не тільки одночасний кібератак і людського фактору, просто якихось лаж, воно, ну, дуже фундаментальне. Якщо ми будемо бачити докази того, що це, ну, реалістично захищений простір, думаю, це заспокоїть багатьох соціологів. Друге – це питання певних нерівностей і викривлень. Тому що Дія – це все ж таки специфічний інструмент, це application, він є на смартфоні чи на десктопі. Не всі люди мають смартфони, не всі люди мають однакові навички користуватись смартфонами. І більше того, не всі люди мають преференції, ну, встановлювати собі Дію. І це означає реалістично на практиці, що уряд або має заставити всіх мати Дію, а це теж питання вже виклики до демократії, а чого це уряд має заставляти один аплікейшн, ну, нав'язувати людям. А з іншого боку, це питання реалізму, що зараз, якщо уряд не заставить це робити, то завжди будуть популяції, які не підпадають під дослідження, не підпадають під цей всеукраїнський референдум. Це будуть люди, скоріш за все, певних соціальних груп. Це можуть бути люди або бідні, тому що у них немає смартфону і вміння користуватися смартфоном, а може це будуть люди літні, літнього віку, одинокі, які не можуть придбати цей смартфон, і ніхто не може їм підказати. І чому це важливо? Це означає, що цей розподіл людей, ось кого ми виключаємо, хто не потрапляє під Дію, він не є випадковим. І для соціологів це важливий аргумент. Якщо якась похибка, якщо щось поширене випадково, то ми можемо це якось статистично проконтролювати. Але якщо це ми точно знаємо, що конкретні соціальні групи випадають, не випадково, а просто тому, що це фіча, ось вони випадають. Це означає, що ми по дизайну зробили таке опитування, куди не потрапляють люди. І це недобре з методологічної точки зору. Ну і далі вже дрібниці методологічні. А що саме і як опитувати? Справа в тому, що є окремий тип таких
експериментів методичних. Люди, прям дослідники, намагаються зрозуміти, що деякі питання вони краще працюють face-to-face, деякі питання працюють на папері, а є якась складна методика, і для цієї складної методики мені треба задати вам 120 питань. А 120 питань тикать в дії не хочеться. Це означає, що буде певне обмеження самим девайсом. Скоріш за все, дію можна буде використовувати лише для коротких опитувань на якусь одну специфічну тему. І тепер питання, а воно того варте, якщо все стільки ресурсів вкладати в цю дію заради якогось одного питання, ну, чи це потрібно? Тому є багато скептицизму, але я коли робив вступ, я сказав, що я в принципі оптиміст, я думаю, що це може бути. Я не знаю, коли це станеться, але в принципі ці задачі, я думаю, вирішити можна. Питання безпеки, питання доєднання максимальної кількості людей, і потім, ну, може, дійсно там якісь короткі питання. Тобто не вийде такого, що дія замінить собою всі соціологічні опитування і перепис населення, тому що там буде лише невеличка опція цих питань. Соціологи будуть жити паралельно, тобто одночасно у нас буде і дія, і якісь величезні face-to-face анкети, просто тому що іноді нам треба мати такі величезні анкети. Вони не зникнуть, вони, скоріш за все, будуть існувати паралельно. Ну і зрозуміло, що це буде про різні висновки і про різні рівні висновків. Mm-hmm. А так, і наостанок, ми говорили про це впродовж розмови. Які загалом ви можете кроки виділити для того, щоб от покращувати медіаграмотність населення, журналістів, медіа, щоб от свідомих, несвідомих маніпуляцій з соціологічними даними їх було менше, щоб от ми краще розуміли і вміли працювати з соціологічними даними? Ви знаєте, моя відповідь така, що це взагалі не стосується соціології. Для того, щоб краще працювати з соціологічними даними, треба просто розвивати свій здоровий глузд. Немає нічого специфічного соціологічного. Є просто, знаєте, побачити, що вступ і висновки співпадають. Що немає емоційно зарядженого аргументу. Ну, емоції не зашкалюють. Що якщо є згадка чогось, ви можете пройти за гіперлінком і знайти це. Це ж питання дуже банальні, вони стосуються здорового глузду і елементів медіаграмотності. Я думаю, що якщо людина пройде звичайний курс з медіаграмотності, це допоможе їй розуміти і соціологічні дані, і економічні дані, і будь-які інші дані. Тому нічого специфічного про соціологію, я думаю, немає сенсу відповідати. Я порадив, ну, ваші глядачі і так за вами слідкують, і знають, що таке факт-чекінг і медіаграмотність. А так, якщо говорити про ширше коло українців, я думаю, що це питання... Ну, ніякої там не треба мати спеціальної освіти. Треба просто іноді може пройти через якісь тренінги, чи просто почитати брошурку, чи щось таке. Мені здається, що здоровий глузд, він тренується життям, спілкуванням з іншими, нормальною кар'єрою, якимось, ну, критичне мислення, воно ж приходить одночасно. Щось ви в школі берете, щось ви в сім'ї берете, щось ви на роботі берете. Треба лише, ну, не знаю, бути трошки сфокусованим на цьому питанні. Да? Ось не забувати, що здоровий глузд і критичне мислення важливо. Якщо ми просто будемо іноді раз в рік собі нагадувати, що здоровий глузд і критичне мислення важливе, я думаю, ми всі будемо жити краще. Так, як мантру таку. Так, як мантру. Так, дякую вам дуже за цікаву розмову. Тож, як бачимо, ключем і до соціології є критичне мислення. І якщо ви хочете розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нашими оновленнями.